Учасників антитерористичної операції забезпечать безкоштовними земельними ділянками. На Хмельниччині на ці потреби зарезервували 2000 гектарів. Для отримання земель у власність військові або їх родичі вже можуть звертатися до обласного управління Держземагентства. Подробиці – далі. Уже кілька місяців хмельничани мужньо боронять батьківщину на Сході та крок за кроком відбивають у сепаратистів українські міста. Бойового духу нашим хлопцям вистачає, запевняє обласний комісар. Ці частини скомплектовані як із людей, які є професійними військовими, а також із людей, які були призвані по мобілізації. Я вам хочу акцентувати увагу, що в ті частини, які знаходяться на передовій, які виконують важливі завдання, в них нема ніякого роптання, в них ніхто не говорить, що він не хоче служити чи хоче там проводити ротацію. Там, де йде реальна бойова робота, там ніхто не просить проводити ніяку ротацію, тому що люди розуміють, що вони вже є люди підготовлені і вони зможуть виконати поставлене, покладене завдання. А от з одягом, засобами гігієни та військовим обмундируванням допомагають усі небайдужі. З миру по нитці для армії закуповують такі необхідні – бронежилети, тепловізори, каски. Волонтери практично з рук у руки передають бійцям зібрану допомогу. На цей час замовили такі необхідні каски. Наприклад, як деякі групи з 8-го полку на 20 чоловік не мають жодної каски. Тобто, особливо в складі, вони не мають ні жодної каски. Є бронежилети, можливо, є якісь взуття, одяг, але касок немає. Каски, одна каска, наприклад, коштує близько 3000 гривень. Якщо закупити 20 касок, треба немалі кошти. До доброї справи підтримки військових долучилися в обласному управлінні Держземагентства. Тут започаткували акцію «Земельники області допоможуть українській армії». Адже переконані, у боєздатного війська повинен бути надійний тил. Ми в першу чергу будемо займатися допомогою української армії, допомогою збором коштів, збором якоїсь інформації, як можна допомогти. Також має це робити не тільки земельники, а всі управління, всі відомства, кожен українець, весь український народ має бути в одному пориві, в одному подиху йти до перемоги. І ми обов'язково переможемо. Крім того, держава пообіцяла забезпечити безкоштовними земельними ділянками усіх учасників антитерористичної операції. Військові або їх рідні уже можуть звертатися до управління Держземагентства за оформленням законних соток. В області на ці потреби зарезервували 2000 гектарів. У кожному районі є певна кількість земельних ділянок, які можливо надати військовослужбовцям та членам їхніх сімей. На даний час нами вже є у нас списки по Донаєвецькому району, близько 10 чоловік до нас звернулися, підготовлено на даний час вже 7 наказів про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою, 3 ще знаходяться на стадії розробки. Земельні ділянки будуть надавати згідно норм, визначених у чинному законодавстві. Тетяна Гуща, Андрій Шаповалов, новини Ті8+.